У Рівному цієї ночі дощенто згорів один із ресторанів. До ліквідації пожежі залучили 7 спецавтомобілів і понад 40 рятувальників. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося запобігти вибуху у приміщенні. З охопленої вогнем будівлі працівники ДСНС винесли 2 вуглекислотні балони. Загиблих і постраждалих немає. Зараз рятувальники розбирають конструкції. Причину займання встановлюють слідчі. Поки що на даний момент ознак підпалу ми не бачимо. Але все ж таки дочекаємося результатів від експертів, фахівців ДСНС. Тут ускладнено все тим, що ми бачимо, що згоріло майже повністю все приміщення, всередині вигоріло. І дуже важко встановити джерело займань.